Друзі, вітаю! З вами канал Мороз Лайф. І сьогодні хочу розказати про дуже важливу інформацію, дуже важливу зміну, яка буде стосуватися всіх іноземців, які зараз знаходяться в Чехії, а особливо це ті люди, які мають робочі карти, які мають візи довгострокові по воз'єднанню родини, студентські візи і так далі. Це не буде стосуватися віз тимчасового захисту, тому що ця зміна, вона в них вже діє. Тож, друзі, від вас підписка та лайки. Я починаю. Так, про що ж буде йти мова? Мова буде йти про зміну практики подання заяв на видачу посвідки на проживання. Зараз про це детальніше розкажу. Що це означає? Раніше Міністерство внутрішніх справ дозволяло доставляти на ОАМП, їх дуже багато тут по Чехії, в кожному місті є свій ОАМП, і раніше можна було відправляти, наприклад, документи на робочу карту або воз'єднання родини на датову схранку, це спеціальна електронна адреса, де приймали документи, тобто не їхати особисто, не займати чергу, не брати номерки, не реєструватися і так далі. То можна було відправити на датову схранку ці документи ваші, там завіреними підписами і так далі, або взяти і відправити все це, всі документи зібрані з марками, з колками і так далі, з анкетами, звичайною поштою. І після того, протягом 5 днів, особисто заявник міг приїжджати вже в той ОАМ, коли, наприклад, не вистачало якихось там документів або ще щось, і все це приймалося і продовжувалося. Ця процедура охоплювала заявки на видання та видачу довгострокових віз, довгострокового проживання, робочих карт, тимчасове проживання або постійне проживання. Але Вищий адміністративний суд назвав таку процедуру некоректною, і тому Міністерство внутрішніх справ змушене його змінити. Тож, з 1 вересня 2023 року вже вступило в дію правило, що більше не можна відправляти іншим способом, поштою або датовою схранкою, особисті документи на продовження цих видів проживання. І тепер потрібно тільки особисто приїжджати на робоче місце ОАМПа і підтверджувати особисто та подавати всі документи на продовження робочих карт, віз на воз'єднання родини, студентських віз і так далі. Так що, друзі, ось таке ось нововведення. Якщо ж хтось захоче перевірити і відправити свої документи поштою, і подача не відбувається особисто день в день, то всі ці документи будуть негайно повертатися відправнику назад. Тож, ось така ось система. І не просто так я раніше розказував про нововведення, про новий сайт, який поміняли в липні 2023 року. Розказував про його актуалізацію, про його покращення, поліпшення. Тож, вони з цим всім, законом підтверджують те, що тепер реєструватися можливо онлайн, на те, щоб продовжити собі, наприклад, робочу карту, або довгострокову візу дитині і так далі. Тож, або просто варіант їхати в ОАМП і стояти в черзі, в живій черзі, брати талончики і там вже чекати своєї черги, що було раніше, в принципі. Так що ось таке нововведення. Хороше воно чи не хороше, можете поділитися своїми думками в коментарях. Я так скажу, що з однієї сторони, в принципі, це непогано, що є сайт, він, в принципі, працює, і я завжди реєструюся онлайн наперед. Але є моменти, коли, наприклад, не всі роботодавці можуть підготувати швидко документи, і є такі не дуже хороші роботодавці, які можуть спеціально не давати вчасно документи для іноземців. Є і такі ситуації. І тут ось виникає таке питання, що робити в таких випадках.
Ну, звичайно, міняти таких роботодавців, це в першу чергу, але коли така ситуація, що не можеш встигнути і змінити роботодавця, не можеш встигнути і податися на продовження, наприклад, робочої карти або продовження довгострокової візи, то треба все це робити дуже швидко, їхати в той же ОАМП і стояти в тій же живій черзі. Ми також знаємо таку ситуацію, і дуже багато їх було з тим, що дуже багато хитрих, можна так сказати, людей нашої національності беруть номерки від самого рання. Особливо це дуже популярно в Празі, в маленьких містах не так сильно. І беруть ці номерки і потім продають. Навіть і таке є. Ну, це, в принципі, не мені розказувати. Хто живе тут більше 3 років, я думаю, застали такі ситуації, коли продавалися ці талони. Тобто ти можеш приїхати спокійно, взяти собі талончик, але не можеш цього зробити, тому що їх немає. Були квоти там на 100 талонів в день, ну, в залежності від місця, де це відбувається, прийом документів, тому що різні міста, різні квоти на прийом людей. Так що ось така ситуація, така зміна, таке нововведення. Діліться, будь ласка, своїми думками з цього приводу, що і як, хороша новина, не хороша новина. Можливо, хтось уже встиг в вересні підправити документи поштою, напишіть в коментарях, знали про це чи не знали. Ну, в мене, в принципі, сьогодні все. Всім дякую за вашу підтримку, дякую за те, що з нами. Побачимося в наступних випусках. Всім удачі, для нових зустрічей. Всім пока.